Четверо людей загинули через ДТП на Вінниччині. Два легковики зіткнулись на трасі в селі Жежелів. Машина, яка рухалась у бік Вінниці, виїхала на зустрічну смугу і влетіла в іншу автівку. Пасажири обох автівок загинули на місці, водії в лікарні в тяжкому стані. Поліція відкрила кримінальне провадження. Відбулося зіткнення двох автомобілів. Це Mazda 929 і Fiat Doblo. За результатами зіткнення 4 пасажири загинули, 2 з одного автомобіля і 2 з іншого. Водії в важкому стані, госпіталізовані в медичний заклад.